Наприкінці минулої доби обстановка у районі проведення АТО дещо загострилась. Якщо вдень противник майже дотримувався режиму тиші, то після 18-ї години активність ворога суттєво зросла. Так найбільш гаряче було на Донецькому напрямку. Ввечері в районі Авдіївської промзони бойовики декілька годин обстрілювали наші опорні пункти з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Наші захисники жорстко відповідали ворогу. В результаті одного з цих протистоянь, близько 18-ї години, отримав кульове поранення один український військовий. Крім того, вчора тричі під кулеметний вогонь потрапили наші укріплення поблизу Пісків та двічі біля Майорська, Зайцевого, Невельського. Минулої доби окупанти вкотре продемонстрували і своє ставлення до цивільного населення. Знаючи, що КПВВ «Майорськ» завершує роботу із пропуску громадян о 18:30, бойовики в черговий раз здійснили провокацію, випустивши близько 20 машин із цивільними особами за межами свого пропускного пункту. Отже, люди, які намагалися в'їхати на підконтрольну Україні територію, стали заручниками ситуації. У той же час бойовики відкрили вогонь по наших позиціях. Цивільні особи, серед яких люди похилого віку та жінки із дітьми, опинилися на лінії вогню та були змушені тікати і шукати прихистку на позиціях українських військових. Про цю подію негайно було проінформовано СЦКК та наглядову місію ОБСЄ. Та незважаючи на те, що бойовики повідомили про дотримання режиму тиші поблизу КПВВ «Майорськ», вже через 5 хвилин з боку противника знову розпочався обстріл. Українські військові евакуювали цивільних осіб у більш безпечне місце та упродовж ночі забезпечили їм охорону. Ця чергова провокація яскраво демонструє, що бойовики нехтують безпекою та життям цивільних осіб та цинічно порушують перемир'я. На Приморському напрямку російські окупанти випустили 14 мін калібру 82 мм біля Павлополя і Широкіно, а великокаліберний кулемет противника працював на околицях Водяного. На Луганському напрямку вчора зберігалася тиша. Загалом за минулу добу російсько-окупаційні угруповання 19 разів порушили перемир'я. Майже на кожен другий обстріл сил АТО відповідали вогнем на ураження. Внаслідок бойових дій один український військовий отримав поранення.